Сьогодні робоча група у складі представників різних служб та міської влади провела третій конкурсний відбір серед підприємців, які виявили бажання взяти участь у програмі підтримки та партнерства між Покровською міською радою та суб'єктами малого і середнього бізнесу. Першим свій бізнес-план захищав власник однієї з ветеринарних клінік нашого міста. Він розповів, що донедавна у його закладі надавався досить широкий спектр медичних послуг для тварин. Але через інфляцію від проведення деяких лабораторних досліджень довелося відмовитися. Себестоимость проведения иммуноферментных анализов по диагностике стали неприлично дороги, в районе 700-800 гривен, поэтому пришлось отказаться и от аппаратуры, которая это все делала, и от этих исследований. Тому, за словами Ігоря Рудька, зараз більшість ветклінік країни перейшли на більш доступні напівавтоматичні системи, на придбання яких, знову ж таки, потрібні гроші. І не тільки. Если с автоматами можно было обходиться без человеческого фактора, то на полуавтомат уже необходим человек, необходимо рабочее место, которое нужно предоставить для этого. И с этой целью мы обратились к подобному бизнес-проекту. Уважно выслушавши підприємця, Руслан Трибушкін зацікавився, чи проводиться клініка стерилізацію бродячих тварин. Це питання досі не втрачає актуальності, тож міський голова запропонував подумати над співпрацею у цьому напрямку. Ми готові платити вам за 50 животних буквально практично кожен місяць. Давайте наладимо турботу 600 животних. И я просто понимаю, что объемы будут значительно больше, потому что рядом город и Мирноград, и Селидово, и Доброполье, там одни и те же проблемы. То есть можно создавать параллельно структуру, пожалуйста, берите деньги, вы только на нас их вернете. И вернете, и заработаете. То есть куда развиваться. Разом с тем у присутніх виникли деякі питання щодо нинішнього бізнес-плану. Вы планируете создание одного рабочего места. Меня интересует заработная плата, включая технический, обслуживающий персонал, и докторов, и руководителя у вас. Средняя заработная плата, которая сегодня на предприятии? Минимальная. Минимальная сколько? 3200. 3200 вы оплату делаете, то есть на полставки у вас людей нет? Нету. Отримавши відповіді і на інші цікаві для себе моменти, члени робочої групи надали згоду на відшкодування підприємцеві відсотків по отриманому кредиту. Другий доповідач працює у сфері вантажних автоперевезень. Для того, щоб вийти на ринок крупних компаній, мені необхідний автомобіль середньої тонажності. Тому що, коли крупні компанії, їм удобніше автомобіль іменно під той груз, який вони везуть. Так вигідно економічно виходить. Євген Пересадько повідомив, що теж планує відкривати нові робочі місця. Так вже один працівник прийнятий, ще двоє проходять стажування. Загалом у штаті підприємця вже п'ятеро робітників. Водителі у вас прийняті під вашим частним підприємництвом або відкрити ЧП на них? Під моїм. Під вашим. І заробітна плата почасова у них, або ставка, або як? На ставки и плюс процент в будущем будет, когда мы начнем работать. То есть платите не ниже минимальной зарплаты? Да, конечно. З деякими зауваженнями та побажаннями Євгенові Пересадьку теж надали згоду. Підбиваючи підсумки цього конкурсного відбору, міський голова зазначив, що програма співпраці влади та підприємців дає гарні результати. Целью і задачей нашої являється это как можно больше привлечь предпринимателей для того, чтобы они фактически, развивая свое предприятие, давали рабочие места жителям Покровска и тем же самым наполняли местный бюджет. Такими действиями фактически мы сейчас закладываем развитие предпринимательства и, скажем так, введение культуры, когда бизнес понимает, что власть, она ответственная, дает возможность развиваться, и при этом бизнес понимает, что нужно платить честно налоги для того, чтобы можно было и дальше развиваться. Мер міста переконаний, що відчувши всі плюси такої співпраці, підприємці через рік прийдуть вже з новими ідеями для свого розвитку.